Так, друзі, дзвоню поінтересуватися результатами аналізу. Але звичайно, що це є такі дуже низькі показники. На що він впливає, той сухий залишок? Ну, на вимивання солей з організму. Добрий день, а часто ви тут воду набираєте, бо я буду знімати тест води, бо я буду робити тест води, вести в лабораторію. Давно набираєте? Нормальна вам вода тут? Заплатив я за все 2520 гривен. Друзья, всем огромный привет, с вами Николай Дотошный, и по вашим просьбам я снял видео про аппараты для воды, и всю воду я отвез в лабораторию. В общем, насобирал я очень много бутылок с-под воды и погнали тестировать. Нашел первый аппарат с водой. Пишет, что артезианская питьевая вода, Резена называется. Ну, сейчас мы наберем отсюда водички. Вот такой вот аппарат. Интересно, что здесь пишет. Ну, как видите, много чего пишет. PH даже указали, что здесь PH идет 7,1. Вот интересно, будет ли здесь PH 7,1. Ну, расписали, как видите, очень все красиво, что прям вода целебная. Так, смотрите, ну, все как набирать и так далее. Иногда на некоторых аппаратах бывает, что пишет минерализация. Здесь минерализации нет. Алло? Добрий день, я зараз біля вашого аппарата Розена, який воду набирає. І кажуть люди, що копійки пропадають, кидають копійки і копійки пропадають. На чорну воду? Та. І ще хотів запитати, тут пише у вас, що pH води 7,1. Це дійсно pH 7,1 води в тій воді вашій? Як? pH води 7,1 пише на апараті. Чи це дійсно так? H1? pH води 7,1. Я не знаю, що тут таке, це ніколи такого не було. Я зрозумів. Ну, просто ваш номер вказаний на апараті Розена, щоб до вас звернути. Я знаю, але то, що ви кажете, то і ніколи такого не було написано, що там на екрані так написано. Ні, pH води, це фізико-хімічні властивості води. Ага, там на рекламі, так? Да, там дійсно так, чи то просто так для реклами написали? Ні, я прошу пана, ми кожен місяць здаємо на аналіз воду. Добре. Добре, все, я вас почув. Не переживайте, наприклад, діти п'ють і все, так що не переживайте. Добре, ми теж перевіримо. Все, гарного вам дня. Щасливо. Щасливо, дай Боже, що найкращого. В общем, друзі, йду в другой магазин, где женщина нам сказала, что немного вода дешевле, но там говорят, что она хуже. Так, ну походу здесь тоже нет минерализации, просто там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 и 19 литров. И цена гривен 20. Ну здесь уже удобней, можно бутылочку подвесить. Так, и также есть номер телефона, сейчас буду звонить, узнаю. Алло? Доброго дня, дивіться, в рукавичці в магазині на вулиці Чорновола набираю водичку і хочу сказати, що апарат не бере купюру 1 гривня, монету не бере, не хоче брати, він її випльовує. Ну, це собі запишіть як зауваження, щоб, може, технік налаштував. І друге, хотів запитати, який pH води вашої, щоб я для себе знав, бо хочу часто набирати воду. А, pH? Так. Там більше 2,5 до 7,5, це по стандартам. Тобто там може бути 6,5, або в середньому до 7,5. Ага, перевірю для себе, чи... И очень интересно, просто, друзья, не представляете, как мне интересно, вот реально можно воду пить с этих аппаратов, нормальный там pH воды или нет? Добрый день, а где вы водичку набираете, скажите, будь ласка? Ну, туда, зараз біля Близанько сразу. А, что да, так далеко? Ми... Так, ну вот еще один аппарат нашел, здесь вообще ценник 1 гривна.
Добрий день, а часто ви тут воду набираєте? Бо я буду знімати тест води, тобто буду провіряти в лабораторії, цікаво. Перший раз. А там я цей, вони мені взяли копійки, гроші не віддали. Це де вам не віддали гроші? За тим кутом. Так, я буду знімати. А я можна знати результат? Бо ми часто беремо. Та просто десь за тиждень в Ютубі пропишете воду, яку ми п'ємо. І все, це буде в Ютубі. Так. Я везу в лабораторію, в аквалаб туди, аж до аквапарку. Добре. Дві гривни бросил. А, здесь еще есть минерализация. О, вот этот момент я тоже хочу проверить. Вообще, лохотрон ли это или нет. Сначала набираю простую воду, а потом с минерализацией. Погнали, это простая. Так, сейчас попробую воду с минерализацией. Как видите, здесь пишет минералы, и дополнительно за эти минералы нужно платить. И давайте минералы нажмем. Минералы. Что-то минералы не нажимаются. Так, наверное, позвоню в службу поддержки и уточню за минералы. Алло. Доброго дня. Я набираю водичку в вашому автоматі і хочу нажати кнопочку мінерали, а вона не нажимається. То що, мінералів немає, виходить? Ні, немає, Богу дякувати. А де вони ділись, ті мінерали? А ми з ними боремося, вони шкідливі. Шкідливі мінерали? Звичайно. Зрозумів. Просто в апараті стоїть кнопочка, така йшла просто функція, ви її просто не підключили і все, я так зрозумів. Так. А який у вас pH води? pH води, ви не в курсі? pH води в районі 6,7-6,7. Все, добре, дякую. Бо я теж хочу протестувати, попробувати завести в лабораторію, думаю, яка там водичка. Все тоді, гарного дня. Джерельна питна вода. Добрий день, а ви давно набираєте в цьому апараті воду? Бо я буду робити тест води, вести в лабораторію. Давно набираєте? Нормальна вам вода тут? Нормально. Ну, але pH ми не відчуємо. pH тільки треба перевірити в лабораторії, в лабораторних умовах. Ну, ця вода йде звичайно, як з-під крана, просто тут стоїть багато фільтрів, які буцімто збагачують ту воду, очищають і так далі, розумієте? Ну, нехай не пишуть джерельна, тільки очищена. Ну, то маркетинг. На деяких написано очищена. Очищена, так. На та. Деяких написано артезіянська. А яка різниця між... Маркетинг, я вам скажу. Маркетинг, хто як хоче, той так пише. Ну, так, на рахунок цього ви тут праві. Здесь у нас ценник за літр. Одна гривна 20 копійок. І ще раз гривну бросаємо. Все, и ничего нет, друзья. Тупо жрет. Может, давайте бумажные сейчас закину. Да. Вот бумажные купюры берет, копейки не берет. Пуск. Почти попал. Я перепрошую, не знаєте, де тут апарат з водичкою, щоб водички набрати? Так, трохи далі. Доходите до будки. Там... Добре, дякую. Так, знайшли ще один апарат, ну тут уже вообще артезіанська питьевая вода на углу дома. Понимаете? Артезіанська питьевая вода на углу дома. Ну, мінералізації здесь нет, ну набираю. Есть, так, ценник здесь гривен 20. В общем, друзья, теперь везу воду в лабораторию Аквалаб. Я там тестировал воду из-под чайника РЗТК. Вот, и теперь мы будем действительно знать, стоит ли вообще пить эту воду, не маркетинговый ли это ход, какой там pH и так далее. И самый-самый главный вопрос, не обманывают ли нас за наши деньги. Так, нашел аппарат, вода питна джерельна, очень похожа на розе, но тоже прям такая будка огромная. И ценник за 1 литр 1 гривна 50 копеек.
І дуже мене розсмішило, що 1-2 гривні не приймають. Ну як це так буде? І також монет не приймають. Тобто, виходить, слишком зажраний апарат, все время п'ятерики нужно сунуть. Ну, п'ятерик так п'ятерик. Если мне нужно набрать 1,5 литра воды, я должен зарядить 5 гривен, и сдачи этот аппарат не выдает. Офигенно! Я кажу, набираю водичку біля аквапарку, ваша будочка є, джерельна перлина. І там пише, що pH води 7,2. Це дійсно так? Так. Ага. Нас кожен тиждень перевіряють на джерелі. Зрозумів. А ще мені таке скажіть, апарат просто не бере ні гривні, ні два. Чого це так зробили? Якщо мені, наприклад, 1,5 літра води треба набрати, я маю... Були нові купюри і треба було інші було забрати. Тобто, виходить, мінімум 5 гривень сунеш і решти не дає, і наливаєш 1,5 літра? Я... Ну, я вам порадив взяти карточку, собі спокійно на карточці Побирали, скільки вам треба. Добре, ні, я набрав води. Плюс бонус є. Я набрав води, я думаю, що я зараз наберу 1,5 літра води і, думаю, занесу в Аквалаб і протестую, чи дійсно там є 7,2. Мені просто цікаво для себе, чи дійсно там є pH 7,2. Гарного дня. Добре, до побачення. What you have always known. Доброго дня. Я до вас телефонував на рахунок теста води. Я колись до вас приїжджаю, якщо пам'ятаєте, я чайник тестував. Чайник десь півроку назад з чайника воду, пам'ятаєте? Так, так. І тепер я хочу протестувати воду з апаратів. Тут стільки різних, так? Так, це різних 6 апаратів. Але ви якось їх собі познаєте? Так, я позначив, бачите, на корочках пише. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Угу. Що би ви ще радили протестувати з мені з тих апаратів? Ну дивіться, з апаратів у нас є такі, зараз вам скажу, такі. От, pH, залізо, загальна жорсткість, суперзалишок, хлориди і аміак. Ну це бак забруднення. Чи є? Це тобто воно провірить, що pH, залізо. Далі що провірить нам? О, давайте. О, супер. Тобто, а яка норма pH? Так, pH води, залізо загальне, загальна жорсткість, сухий залишок, хлориди, амоній. Норма pH від 6,5 до 8,5. Добре, добре. Тобто, друзі, я зараз за кожен аналіз коштує води 420 гривень. 6 бутилок – це 2520 гривень. Ну, я думаю, результатом будуть всі задоволені. Я також буду задоволений. Мені в першу чергу цікаво, звідки нормальна вода і де можна пити воду. А то кожен власник апарату обіцяє, що в нього вода з хорошим pH-ом, і тобто в тій воді нічого немає шкідливого. Друзі, як бачите, мені дали счет фактуру і... Заплатил я за все 2520 гривен. Щоб вона була в районі там від 2 там, до 4. Ага. А при такій твердості буде утворюватися накип на стінках чайнику. Ага, зрозумів, зрозумів. Вони не входять. Ага, далі. Хлориди. Хлориди нормально, це майже сухий залишок також нормально. Нормальний. Аміак. Аміак практично. Ага, залізо. Єдине, що депота, ну така пом'якшена, видно, що вона після фільтру. Звертаємо увагу на те, щоб збалансовувати своє харчування. До другого. Там pH взагалі 7,3. Так, так. pH хороший, вже трошки вище твердість, що є добре. Однак дуже низький сухий залишок. Сухий залишок – це інша мінералізація, воно буде. На що він впливає, той сухий залишок? Ну, на вимивання солей з організму. А, вимиває солі з організму, зрозумів. Так, так. А далі, залізо загальне і аміак, і амоній, то все нормальне? Все в нормі, добре, так. Давайте перейдемо тоді до третього. Третій 5,8 pH, я так розумію, це дуже поганий. Дуже низький рівень pH, та відповідно та вода буде корозійно активною, буде контактувати з поверхнями. Де вона буде чи кип'ятитися, чи відстоюватися. І для організму, для кишкового шлункового тракту теж погано? Вона буде мікрофлору вимивати всю, я так розумію, так? Ну, вона буде подразнювати кишки, може призвести там до... Зрозумів, зрозумів. Ну, оця вода також, вона така надзвичайно піднена.
Твердість низенька, бачите, сухий бачу. Сухий залишок, бачу. Дуже збіднена вода. Тобто її бажано, не бажано її пити? Не бажано, навіть для техніки не добре. Якби братися буде погано, ну і відповідно можуть крани руйнуватися. Зрозумів. Зрозумів. То є, щоб ви собі уявляли з апарату. Я вже не пам'ятаю, з якого, але з апарату. Вони просто часто так роблять, якщо вода має якісь ускладнення, її дуже сильно очищають. Ага. Але після того мали би трошки підмінити. Збагачувати, звичайно. Збагачувати, але це відповідно здорожчує весь процес. Зрозумів. Давайте тоді четвертий. Ну, четверта також. Така 5,6. Сама ситуація, то взагалі майже дистильована вода. Ага, то взагалі погано. 5,6 бачу, твердість, Сухий залишок взагалі де? Нема нічого. Твердості нема. Так. А тут виходить 0,05. Ну, тут нема взагалі ні кальцію, магнію, ніяких мінералів, солі, нічого. Взагалі нема, зрозумів. А оці сухий залишок теж тут 10, теж погано виходить, так? Дуже низький. Ну, ця вода, я зрозумів, її пити взагалі не бажано. Це тупо дистильована вода, очистили все, що з нею тільки є. Так. Все, зрозумів. Давайте далі. Апарат номер 5. 6,9. Ну, більш-менш нормальний pH 6,9. Я вже з вами починаю розбирати. Так. Ну, ця вода, ну, така нормальна. Угу. І вода нормальна, і твердість, але твердість теж якась один. Ну, твердість низенька, звичайно, ну, але та, це харчування можна. Але, принаймні, і сухий, але сухий залишок, дивіться, який, 285. Сухий хороший. Хороший, так. Ну, в принципі, та вода рахується хороша. Далі, 6 тоді, 6 взагалі там самий найвищий pH, виходить, 7,6. Ну, pH в нормі. pH в нормі, то тільки те, що... Твердість. Твердість. Взагалі. Дуже низенька, угу. Але присутні. Тобто, ну, оця от п'ята, напевно, водичка, вона така по показникам найкраща. П'ята? 6,9, так. Добре тоді, добре. П'ята, все тоді. Угу. Дякую, що роз'яснили. Гарного дня, будемо до вас звертатись. Щасливо, до побачення. Ну что тут, друзья, сказать, как вы увидели, аппарат аппарату рознь. Не всегда так есть, как оно пишет. А я вам советую лично проверять воду с тех аппаратов, с которых вы пьете, иначе от этого зависит ваше здоровье.